Hi from Ukraine, our dear viewers. Today we are going to show you how we are working with ingrown toenail. As you can see on the picture, this is a classical type of this problem. The big toe is inflamed, and now we will proceed with our treating. For today, our goal is to remove the trimmed pieces of the free edges. This toenail was surgically operated. Скажіть мені, він вас болить? Ні, не зараз, а взагалі болить в обуві? Не дуже. Не дуже. Тобто у вас чисто внешній вид. І, ой, молодой чоловік. Ну, потім буде приход приємних відчуттів. Дуже глибоко сидить, і він аж підкручений. Підкручений із-за того, що видаляли два рази хірургічним методом, і вони взяли дуже великий захват. Угу. Я розумію, що там нічого не говорить. Ні. Ау. Розумію. Знаю. Це зараз я помогла, я мушу зробити отак. Все. Це найхудший момент. Далі буде тільки легше. Якщо плохо, кажіть, буде дам. Все. Вот, істочник вашої бідосі. Бачите, який закручений. Ого. Все буде добре. Заживе за 10 хвилин. Here is the piece of trimmed free edge removed. Звісно, це знайомий дав. Знайомий дав. Він сказав, що в нього тут теж видаляли щось там. The client suffered from this problem in average about 6 months. Twice it was operated surgically. Четверть ногтя нема з цієї сторони, тому відповідно він у нас такий. And the same work from the other side of the toenail. Терпимо. Все. Все. Можете матюкнутися, скільки вам допоможе. Ну, що? Канал, все таке. Ні, то він убирає все, що треба. Да, він на канал, але це лишнє. Ти теж такий? Ну. Ого. От ви ведете ще когось. And the same piece was removed from the other side of the toenail. These two pieces were the problem which hurts the client. Now, of course, with open wounds, we can't proceed with installing of correctional system, and the client is recommended to visit us in about 10 days. If you like the work of our specialist, write your feedback in the comments. Я мушу зрозуміти, що там внутрі. Мушу просто, щоб я себе більше до того не вертала. Все. Більше мучити не буду. Зараз ставлю вам лікарство. А що болить?
Конечно. Ну, вибачте мене, я вам вирвала таким охотіскою. Конечно. Що буде боліти? Зараз буде боліти ще може годинку так піднівати. Далі все палець заспокоїться. It will hurt for about 1 hour. Then серебро ти не будеш класти? Буду, звісно. Що мені тут треба кубковий валик хоча б зняти з очочності і зняти запальний процес. Значить, Сашко, я вам зараз поставлю на сутки лікарство, яке треба буде через сутки зняти. Тобто завтра вечором, не скоріше. До того моменту палець не мочите, не обробляєте, нічого не робите. Добре? Це мій палець? Ні. Це красавчик теж такий прийшов. Ого, тільки в нього щось взагалі. Ні, тільки ви думаєте, що то ноготь обрізаний? Ні, ні, то бокові валики так розпухші, що настільки закрили. Оце. Я хочу повісти, що... Ага, я поняв. За 3 неділі... Так що, у вас, скажімо так, це ще не рекорд. Ну, оскільки ви зараз того не перенесли сьогодні, то через... Ти дуже много говориш. Через скільки би в нього такий палець був? Днів 10, так? Да? Як в Сережі. 10-12. Ну. Ага. Тобто, як би, вибирай, но осторожно, не вибирай. Сильно-сильно, ага. А ця штука, оце що, це дійсно волшебне. Треба витягнути вам завтра вечором. Я її так спеціально трамбую, щоб ви могли акуратно собі витягнути, добре? Але а, через сутку... Ладно, 24 години. Дивіться, тому що через сутку він почне нагнивати. Він вбере в себе все. І якщо його не витягнути, він почне нагнивати. Понятно. Тому я вже дуже пояснюю так, щоб просто людина зрозуміла, бо від шока ви не чуєте, всі не чують, не конич. Угу. Це я хотів ще раз йти до хірурга. Mm. Це якось так фартануло, у мене знайомий якраз мімо приходив, я кажу, так і так. Він каже, ні, все буде добре, не переживайте, просто треба... Тепер ви по правильному адресу не попали. Не треба просто попали. Подово. Просто бо хірурги деякі такі, що це, то вони до нас самі відправляють. Так, якщо нормальний, він відправить. Вже потихі, наверное, стухає боль, так? Да? Просто то, що там ковирялись, не... Ще то зараз поки що не понятно. Ще в течені годинки може бути такої, чи ну, зараз, так, да, зараз ще. Через годину все буде добре. Тому ви собі завтра спокійно йдете на роботу. Абсолютно. Єдине, що ще раз вам кажу і наголошу, обробляти палець рано і вечір обов'язково. Завтра вечором ви знімаєте оці всі лікарства, які я поставила, обробляєте хлоргексидином і засипаєте, висушуєте. Палець має бути сухий. І на сухий пальчик присипаєте гентасепт. Це порошок, чистий антибіотик в порошку. Він буде засушувати, дезінфіцірувати ваші бокові валики. Угу. Не в мазі, нічого. Більше ви не робите нич. Не ванночки чудодійні, нич не робите. Просто обробляєте хлоргексидином і бинт. Йод. Яка я їх робив? Сольові? Не можна, тому що повім вам чому. Мацелірує дуже швидко шкіра, набубівають бокові валики. Угу. Тобто вони, вмісто того, щоб вони мали злужуватися і сохнути, який працює препарат, сушить, ванночка набубіває і розширяє ще більше рану. Ви її навіть не обробляєте, бо ви коли її забінтуєте, вона хоч закрита. А так ви вбулися в кросовку вашу, а у вас потіє нога, ви цілий день пішли на роботу, вечором взагалі прекрасний букет. Все. Ну, щоб палець в такому состоянні був, дуже довго не треба. Ще одно, бинт, а не лейкопластир. Тому що під лейкопластиром закисає рана. Це теж дуже важливо. Бачите, це те саме, воно дихає. А як оце називається, ця штука? Хочете, я вам продам, 10 гривень коштує, бо в аптеках його немає. Я би, да, я...